І на завершення до новин спорту. Волинська футболістка Христина Перевізник стала гравчиною литовського клубу «Вільнюс». 10 років спортсменка грала у складі володимирського клубу «Ладомир». З настанням війни призупинили тренування і дівчину відправили до Литви, аби мати змогу грати далі. За словами Христини, у Литві вона вже третій тиждень. Там же, крім футболу, дівчина займається волонтерством.